Маленькі парти, слабка фізична підготовка, силові навантаження та чи не цілодобове неправильне сидіння за комп'ютером – неповний перелік причин викривлень хребта у дітей. Пацієнтка обласної дитячої лікарні Вікторія каже, що проблеми з хребтом у неї виявила бабуся. Моя бабуся замітила, коли я сиділа в неї, побачила, що в мене на спині були два горби. І у травні ми пішли до лікаря і сказали, що потрібно буде лягти в лікарню і носити корсет. Поки що дівчинка носить спеціальний корсет і є вірогідність, що у хірургічному втручанні необхідності не буде. Проте не завжди виправити проблеми з хребтом можливо таким чином. Є важкі випадки, коли без операції не обійтися. Донедавна наші краяни, яким потрібно було хірургічне втручання з усунення викривлень хребта, мали шукати спеціалістів поза межами області та інколи й країни. Цього ж тижня закарпатці отримали можливість за необхідності оперуватися в нашому регіоні, адже нарешті було встановлено обладнання, яке у кінці вересня минулого року презентували лікарні, благодійна організація «Сара» та «Алекс Роуд». Зараз ми закупили операційне приладнання для того, щоб в Мукачі можна було оперувати дітей, які мають хвороби сколіозу. Минулого року був підписаний меморандум між обласною дитячою лікарнею, Департаментом охорони здоров'я, благодійною організацією «Сара» і Пецьким університетом про співпрацю, головним пунктом якого було створення всіх умов для проведення операції дітей зі сколіозом. Накінець-то тут, в обласній дитячій лікарні, наші діточки зможуть прооперуватися, їм не треба буде їхати за кордон, їм не треба буде десь шукати можливості, а тут, де вони проживають, в рідному краї, буде їм надана медична допомога. Наша фундація за безпосереднього сприяння Олександра Рофта забезпечила дитячу лікарню необхідним для таких операцій медичним устаткуванням, а також сприяла співпраці між місцевими та угорськими спеціалістами з Пейча. Також ми відправляли лікарів на стажування у Сполучені Штати Америки, де вони вчилися проводити такі хірургічні втручання. Закарпатські спеціалісти асистували провідним угорським вертебрологам. Першу у краї операцію з виправлення сколіозу роблять дівчинці. Поспілкуватися з пацієнткою не вдалося. На час приходу знімальної групи вона вже перебувала під наркозом. Лікарі ж відчувають справжнє піднесення, адже до подібних операцій на Закарпатті йшли більше 10 років. Входили на стажування і в Сполучені Штати, і в Пейч. Дуже тісна співпраця у нас із Пейчським університетом. Чим ці операції, можу сказати, унікальні, тим, що вони дуже дороговартісні, як я казав, дуже ризиковані в плані ризику ускладнень. І сьогодні ми підійшли до того часу, що можемо їх розпочати. Фактори, які лікарі з Пейча, ведучі спеціалісти, вертебрологи вчора приїхали, який буде нам допомагати, це Міклош. Операція, зі слів головного лікаря, пройшла успішно. Тепер перед дитиною стоять ще декілька етапів, заключним з яких буде реабілітація. Її, до речі, також можна пройти на місці. И я должна сегодня сказать, что он не только поставил оборудование, на мой взгляд, это очень важно, на котором будут сегодня делать операции, но он и поставил оборудование, связанное с реабилитацией, после того, как будут проведены операции. До речі, операції в обласній дитячій лікарні робитимуть безкоштовно. Крім того, що забезпечили, вони нам допомогли з апаратурою, вони будуть допомагати перші оперативні втручання, я не можу сказати точно скільки, 8 або 10, безкоштовно своєю допомогою. А далі ми договорилися так, що обласна влада буде забезпечувати розхідними матеріалами дітей області, міська влада буде забезпечувати розхідними матеріалами дітей міста Мукачева. В день операції в обласній дитячій лікарні був присутній і представник Алекса Роута. Наголосивши на великі події для нашого регіону, початок проведення таких хірургічних втручань, з новим обладнанням та спеціалістами з-за кордону його відверто здивувала відсутність студентів-медиків, які будь-що мали прагнути потрапити на такого рівня операцію. На моє глибоке переконання, на вулиці мало бути щонайменше 200-300 студентів медичного факультету, які мали би хоча б почути, побачити, проконсультуватися і перейняти цей досвід, щоб його використати в своїй вже медичній практиці. І завдання СМІ – донести це до викладачів, до студентів, до завкафедр і навіть до всіх, хто до цього причасний, щоб у нас самих була зацікавленість в тому, щоб лікарі вчили студентів, студенти навчалися і лікували.
Тож варто сподіватися, що на наступній операції бажаючі студенти та вже практикуючі спеціалісти будуть присутні і набиратимуться досвіду, щоб надалі необхідності у запрошенні іноземців не було.